Захищати, рятувати, першим ворога зустрічати. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський нагородив прикордонників, поліцейських, нацгвардійців та рятувальників державними нагородами. Про українських героїв розкаже наша Тоня Борзеленко. В'ячеслав – командир протитанкової прикордонної застави. 24 лютого саме його підрозділ першим зустрів ворога на в'їзді до Сум. Тоді під час бою вдалося знищити частину російської бронетехніки і не пустити ворога в місто. Почали наносити по ним вогневе враження, і після бою першого було знищено одну БМП, два БТР і третій БТР був підбитий. Встигли ми зайняти позицію на вулиці Білопільській в місті Суми. Після бою вони в місто не зайшли, роз'їхались то куди. Їхня ціль була, звісно, на Київ зайти. В'ячеслав захищав країну і в 2014-му на Сході, куди вирушив добровольцем. Сьогодні офіцера-прикордонника відзначили медаллю за військову службу Україні. Я думаю, на моєму місці поступив кожен так. Ми своїм підрозділом зробили те, що змогли в той час. Серед нагороджених і Олександр – військовослужбовець Національної гвардії. З перших днів він воював у Рубіжному. Там отримав поранення, а нині продовжує службу у Сумській області, розповідає дружина Оксана. Лікувався у госпіталі на Дніпропетровщині. Повернувся і знову став до лав Національної гвардії України. До речі, хочу сказати, що довгий час ми жили цивільним шлюбом. Як тільки він повернувся після поранення, ми під час війни узаконили свої відносини. Орденами і медалями за мужність, захист вітчизни відзначили кілька десят військових – Нацгвардії, Державної прикордонної служби, рятувальників ДСНС і правоохоронців. Артем Денисенко працює в головному управлінні Нацполіції і займається документуванням злочинів, вчинених Росією на території Сумської області. Зокрема, у проводженні моїх слідчих перебувають кримінальні правопорушення, які скоєні на території міста Ахтирка. Задокументовані майже всі злочини, але на даний час ми встановлюємо осіб, які їх вчинили, тому що це переважна більшість злочинів, як артобстріли, так і авіаудари. Вручив відзнаки міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. У Сумській області він перебував із робочим візитом. Коли були перші дні, інформація про те, що ворог стрімко проходить за Суми, Тростянець, потім намагається взяти Ахтирку, іде далі, і ми мало могли чим протидіяти. Проїхавши всю Сумщину, сьогодні частину Сумщини, поспілкувавшись з військовими, поспілкувавшись з поліцейськими, з рятувальниками, я бачу той дух, який панує тут на Сумщині, дух єднання, дух спротиву ворогу, однозначно допоможе нам перемогти у цій великій війні, завершити її швидко і переможно. Відзначив Денис Монастирський і роботу фахівців Державної служби із надзвичайних ситуацій. Сьогодні Сумщина лишається найбільш замінованою серед всіх деокупованих областей нашої країни. Зокрема, небезпечною є лінія прикордоння, а це понад 560 кілометрів. Проте, говорить міністр, і ці території обов'язково будуть очищені від ворожих снарядів. Як кілька місяців тому область звільнилася від російських окупантів. Тоня Борзеленко, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».